одна армія світу без тила не виживе. І це знають всі, і це розуміють всі. Ну і дуже багато людей, в принципі, нам допомагають. Зразу люди теж так, як переживали, куди воно поїде, все, оце картоплю, буряк, там морква, закрутки різні, куди воно поїде, щоб воно там доїхало. Перших 4 місяці у нас навіть вихідних не було. Ми кожен день, от за тиждень, ми назбирали 6-7 машин. Я собі вибрав десь приблизно 15 сіл. В кожному селі в мене є людина, організатор, ну, маленький лідер, скажімо так. О, я їм дзвоню, що такого-то числа, будемо збирати продукти для армії. І я приїжджаю на дане число, люди виносять там картошку, морку, буришок, закрутки різні, купляють і макарони, і крупи різні, і цукор, і олію. Були випадки, що хлопці навіть плакали. Хорошо, не так вже й важливо, що там ви привезли, чи харчі, як би достатньо зараз є. Але важливо, що ви нас не забуваєте. Це війна, ми в шоці, і, ну щось треба робити. Ну, ми поїхали по селу, просто зібрали продуктів і поїхали на вулицю Червоноармійська, де був штаб армії в нас. Ми приїхали до прохідної, нас не пропускають, тому що це режимний об'єкт. То години 3 стояли, поки знайшлись люди якісь, машинкою виїхали, ми їм перегрузили все. І я зрозумів, що цей процес дуже багато часу забирає. А тоді до Олени Дмитрівни в гармонію заїхав. Ви знаєте, мені сподобалась простота, щирість і відповідальність цих людей. А знаєте, просто коли оце почалося, ця все біда в країні, якось дуже чітко, дуже гостро почали відчувати саме людей, знаєте, як кажуть, свої, не свої. От бувають і приходять, ти щось думаєш, чи це надійна людина, куди вона там передасть ці передачі, хто приніс, чи там немає якихось маячків, бо ну, це теж були якісь такі переживання. А з Михайлом Івановичем ми якось так, знаєте, от, ніби ми вже й давно працювали, а потім думаю, боже, це ж ми тільки ось познайомилися. Доброго дня. Оксана, є там сьогодні чи немає? Ой, слава Богу, що є сам. Мій маленький. Взяв балаклаву. Є, балаклави є. Маєте? Балаклави маю. Хорошо, нема. Нічого, це добре. Так, ноші треба. Ноші ми маємо, бо ми тільки що взяли. Хорошо. Це плащ-накидки. Плащ-накидки? Плащ-накидки. Плащ-накидки берем. Це маскувальні костюми білі. Білі маскалати. Щас. Ось, о, да. А тепер ваші знамениті булочки. Супер. Оксана, ви нам зробили 1080 булочок. Це кожен раз нам роблять. Вони дуже класні. Дзвонимо бійцям, комунікуємо з ними. Вони кажуть, та не беріть. Оцей раз ми не беремо картоплі. Їх достатньо. 26 січня. Оксана Іванько. Краматорськ. І в нас туди морква, цибуля, капуста. Це я вчора привіз. Вони цілу ніч переробляли, зробили багато салатів по списку. Вода, туалетний папір, яблука, коротше, булочки. Ну, в общем, все по списку. Це наші друзі з Летичева ось прислали, тільки що привезли. А основу де ви берете? Нам основу. Купуємо. А де ви купуємо? Купуємо. 2500 бухта коштує. Ось такі. Це теж молоко, так? Да? Теж згущене молоко. А це ще... випічку вам люди роблять? Так, це села Липовеччина. Домашній випечений хліб з печі. Це все печі. Тому що ці хліби, які йдуть в виробництво не домашнього, воно мається на увазі, заводське, воно не стоїть. Тушкованка додається, фасоля, томатна паста. Це якщо у нас борщ іде. А ось ще є в нас супи, це глухівці нам роблять. Це сухарі нас сушиться, ну, але все має бути вакуумоване. Ми освітяни, але з перших днів війни ми згуртувалися. Якщо ми можемо зародити зернинку добра в серцях наших маленьких вінничан, то чому ми не можемо зробити щось хороше для тих, хто є продовжувачем нашого українства, для наших вояків, для наших українських соловейків. І з перших днів війни наш освітянський позашкільний центр перетворився на такий, хоч не дуже великий, але в якійсь мірі потужний. Кожних 3 тижні ми там на Донеччині в 5-тонник вміщаємо 7,5 тонн і курсуємо в ті місця, де наші хлопці найбільше нас чекають. Мені завжди хлопці кажуть, нарешті ми стали комусь потрібні.
І ця фраза, знаєте, так западає в душу найбільше. Ну, коли Михайло Іванович об'їжджав село, і випадково якось ми вийшли, що вихідний був, і я була вдома, ми вийшли, виносили продукти. І так розговорилися, і Михайло Іванович каже, ну якось так, він вміє з людьми говорити, і він так розказав, що йому потрібно, а я ще розпитую, а він розказує. І так ми з ним домовились, що ми будемо якось співпрацювати. То, що я вмію, то, що я можу, якраз і потрібно, як вказалось. Ось ця частина, бачите, яка вона велика, вона двійна, а тут вирізається дірка, і тут капюшон вставляється, ну і зав'язки, щоб наш військовий міг, навіть якщо накритися, може десь свого роду як кришу зробити, тому що вона, її можна розвернути. Михайло Іванович, він нас всіх об'єднує, а ми вже там кожен на своїй маленькій... Я на роботі з дівчатами балакаю, прошу їх, що може би щось могли зробити. Зараз ми їдемо в центр села. Там нас чекає людина, яка організувала сьогоднішній збір продуктів. Олена Миколаївна – головна людина на цій вулиці. Вона загадує людям наперед, що вони нас чекають. У мене дня нема. От ви подзвонили, да? Десь тут ця Оля ж повинна винести, якщо вона винесе. Доброго дня. Картоплю берете? Так, картоплю обов'язково. Зараз дам. Ви, може, закрутки, може, що там, що є, все будемо брати. Добре. Так, о, давайте. Ой. Все, дуже вам дякую. Дуже дякую. Що... Будьте здорові. Доброго дня. Так, ну що ж. О, носки. Дуже дякую, дівчата. Боже, скільки люди зробили. Яни, братик з сестричкою, Космина, Діма О. Космина. І накулядували по 500 гривень і теж передали. Да, молодці. Да. А це у нас, дітки, Україна, ось. А Борисюк окремо візьмемо, зараз хай буде ми, зараз це ми машину покладемо. Вони будуть робити салати в них, так що теж підуть. Я ось Діма і Настя. А те зачеркнула медяні. Ми без вас нічого б не зробили. Волонтери – це люди сільські, які дають, допомагають. А ми просто возимо. Дуже вам дякую. Да, і за круточки. Дуже дякую вам. Дуже дякую. Дуже вам дякую. Будемо через місяць. Як завжди. Дякую за допомогу. Доброго дня. Дякую. Наші люди, вони просто безцінні. Без них нічого б ми не зробили. Так що ми вам просто безмежно вдячні. Дуже вам дякуємо, так що у вас картопля. Да. Да, давайте зараз. І нам допомагають з-за кордону, з Канади. Допомагають мої діти, люди небайдужі. У мене в дочки там невеличкий бізнес. Вона поставила 10% націнку на товар. І всі кошти, які вона заробляє, відправляє нам сюди. Сьогодні 149-ту машину збираємо продуктів. У мене син за кордоном. І він теж з кожної зарплати присилає мені кошти. Багато волонтерів просто покидали цю роботу із-за того, що в них немає можливості, немає коштів на солярку. А в мене все це є. Капусточка. О, дуже дякую за капусточку. Маємо? Що маємо? Так, про закрутки. Да. Так, дуже вам дякуємо. Ці люди, які допомагають армії, ви бачите, це бідна версія населення. Вони будуть допомагати, доки війна не кінчиться. Вони дзвонять, вони вже переживають, що в мене більше місяця не було. Вони при що це ви так довго не приїжджали, кажуть. Ну ось так, таких людей перемогти не можна. Так, давайте. Опа. О. Вони навіть, знаєте що,
не так раді яблуком, як тим, що ми до них їздимо. Все, Іванко, в них є що їсти. Є там тушонки ці всі, ми возимо достатньо. Волонтери вивозять. Ми когось годуємо, хтось наших солдат кормить. І гречаної крупи, і картоплі, закруточок. Так, не спішіть помаленьку. Я також, щоб не порвалося. Нічого, нічого. Так, ви даєте кошти, так? Так, так. Добре, добре, дуже вам дякую. Чекай, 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 я не можу вилізти, бо... Що писати? Макоїн? Макоїн. Дякуємо, дякуємо. Купити. Мій солдат один тільки вчора поїхав на Білорусію. Десь тут писали в Білорусі, а зять врач, то не знаємо де. Ми будемо через місяць, ви нас не забувайте. Ні, ми не забудемо. Да, добро... Доброго дня. Ми хочемо закупити балончики газові для наших бійців. У нас є 8 тисяч коштів. Порахуйте, скільки. Я так даю. Ні, ми хочемо закупити. Ми хочемо купити за кошти, які люди зібрали. Або беріть ящик і все. Нічого не надо. Люди дають безкоштовно. Я не знаю. Ми вам безмежно вдячні. Ну, для мене це було неочікувано. Я й не очікував, що людина безкоштовно дасть. Але вони давали нам багато разів, допомагали. І топориська давали безкоштовно, і давали. І люди самі розказували, що вони допомагають завжди. Активні люди самі повинні розуміти, що нам ніхто не допоможе, якщо ми самі цього не зробимо. Нам очікувати на когось не варто. Треба самому впрягатися і працювати на перемогу. Люди хочуть бачити, куди воно йде. І люди хочуть бачити ті фотографії. І ми почали просити, вони нам фотографують хлопців, що вони тримають ці вареники, ці, це все, ці продукти харчування. І люди такі щасливі, що це солдати. Дивися, а це ж наші вареники, дивися, а це ж наша от продукція. Вони ж бачать це. А своїм дітям я звітую. Я звітую, знаєте, для чого я звітую? Я міг би не звітувати, це ж мої діти. Вони кажуть, татко, ми тобі будемо слати гроші, скільки тобі треба для того, щоб ти міг волонтерити. Нема питань. Але я все рівно звітую, показую, роблю коротеньке відео, що я за день зробив, куди зібрав, куди то відправили. І вони показують теж людям, там своїм, і, там друзі різні. Закупив їм за кошти Канади, дивіться, генератор закупив, і меду, і згущенки, і печиво. Ну все, що це в нас такі стандарти набори, щоб закуповували. Іванович, це хлопці на місці, хлопці слава Україні. Хлопці відзвітували. Люди добрі, дякуємо вам за балаклави, маскалати, плащі. Чотири села Дзвоника. Дякуємо особливо за плащі і за вареники. Велике вам дякую. От вам зворотній зв'язок. Добрий день, добрий день. Ого, в нас вже вареники готові. Так, да, дівчата, ви наварили вареники, боже, вже їх і голубці. Дівчата в'язали носки. Носки не виходить в'язати. Дуже довго, дуже тратиться багато часу. І от я кажу, давайте щось робити таке корисне, що, щоб ми не тратили час даром. І ми почали з сіток. Потім Михайло Іванович нам дав ідею вареники, голубці. І дівчата, і ноші шиємо, і в'яжемо носки. Тобто ідея прийшла тоді, коли ми захотіли бути корисними. Дуже жалко дітей. І хочеться допомагати. Да, і все для перемоги. Хай Господь їм допомагає, а ми будемо старатися, чим зможемо, тим будемо допомагати оцей тил свій робити. Витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого. Не плач, моя рідна, посивівша мати,
я пішов на війну тебе визволяти. А як не діждешся, стої січі мене, посади благай.